В умовах повномасштабної агресії проти України багато цивільних громадян потрапили у полон, переживши жахливі випробування. Їхнє повернення до мирного життя є одним із найважливіших завдань нашого суспільства. Тому у цьому відео ми поговоримо з моєю колегою Катериною про трудові права та гарантії для таких осіб. Ми розглянемо, як українське законодавство захищає права цивільних працівників, які були позбавлені свободи внаслідок збройної агресії проти України. На прикладі конкретних практичних ситуацій ми проаналізуємо механізми збереження робочого місця та посади, зарахування страхового стажу та інші важливі аспекти соціальної реінтеграції. Кать, які права та гарантії має працівник, який потрапив в полон? Та чи можна звільнити таких працівників? Фактичне питання щодо будь-яких гарантій, які передбачені для цивільних, які перебували в полоні, тривалий час взагалі не регулювалося законодавством. Тому суди вважали за можливим використовувати аналогії закону та використовували у своїх рішеннях ті гарантії, які передбачені статтею 119 Кодексу законів про працю щодо збереження робочого місця та посади. З прийняттям відповідного закону дане питання було врегульовано. Таким чином, станом на сьогодні роботодавець не може звільнити такого працівника, адже за працівниками, які перебували в полоні, зберігається робоче місце та посада протягом усього часу перебування таких працівників у полоні, а також протягом 6 місяців, якщо дані працівники потребують лікування або реабілітації. Аліно, а як щодо інших гарантій? Важливою є гарантія стосовно зарахування страхового стажу для осіб, які перебували у полоні. Час, коли людину утримували незаконно через збройну агресію проти України, зараховується їй до страхового стажу. Тобто мова йде про період перебування у полоні, а також протягом 6 місяців з дня її звільнення у разі проходження такою особою лікування. Кать, а давай же пояснимо, що це означає для працівника. Таким чином, людина не втрачає цей період для соціальних гарантій чи пенсій у майбутньому. Крім того, цей стаж зараховується як страховий стаж зі шкідливими умовами праці, що дає право на призначення пенсій у пільгових розмірах та на пільгових умовах. 27 березня 2025 року набув чинності закон 4280. Даним законом вноситься ряд змін до законів України, що регулюють питання сплати єдиного соціального внеску. Даний закон України набирає чинності з 1 січня 2026 року. Згідно даних змін, платником єдиного соціального внеску за цивільних осіб, які перебували у полоні, є Пенсійний фонд України. Аліно, а за який період буде сплачено єдиний соціальний внесок? За весь період перебування особи у полоні та протягом 6 місяців після звільнення, згідно даних реєстру осіб, стосовно яких встановлено факт позбавлення особистої свободи внаслідок збройної агресії проти України. Крім того, у червні 2025 року Кабінет міністрів України прийняв постанову 732 та оновив порядок стосовно нарахування та сплати ЄСВ за осіб, що перебували в полоні. Дана постанова набирає чинності з 1 січня 2026 року. Цією ж постановою Кабінет міністрів України зобов'язав Пенсійний фонд України у 3-місячний строк з дня набрання її чинності нарахувати та сплатити ЄСВ за всіх працівників, що перебували у полоні. Навіть якщо працівник чи працівниця перебували у полоні рік тому, то вони не втратять цей період для їхнього стажу. Отже, Пенсійний фонд України зобов'язаний сплатити єдиний соціальний внесок за всіх цивільних працівників, які перебували в полоні. Кать, а як щодо права на відпустку після перебування в полоні? Час перебування працівника чи працівниці в полоні зараховується до стажу, що дає право на щорічну основну відпустку. Тобто, фактично, після повернення на своє робоче місце після полону, такі працівники будуть мати накопичені дні щорічної основної відпустки за час, коли вони знаходились у полоні. Також працівникам, які перебували у полоні, щорічна основна відпустка може бути перенесена на інший період або ж продовжена. Отже, Аліна, давай підсумуємо, як факт перебування цивільних осіб у полоні впливає на трудові відносини. Працівник чи працівниця, стосовно яких встановлено факт позбавлення особистої свободи внаслідок збройної агресії проти України, по-перше, мають право на збереження робочого місця та посади протягом усього періоду перебування у полоні, а також протягом 6 місяців після звільнення. По-друге, мають право на відпустку, її перенесення та продовження, а також одноразове отримання ваучера на навчання. А у разі виникнення додаткових питань звертайтесь до юристів громадської організації «Трудові ініціативи».